Напередодні сесії Мукачівської районної ради відбулося засідання Погоджувальної ради. Її члени зібралися задля того, аби обговорити питання порядку денного, головне із яких – передача майна громадам. І, відповідно, розблокування процесу виплат зарплат бюджетній сфері. Борги, до прикладу, тільки на Воловеччині складають 4,5 мільйони гривень. І мене голова ОТГ в такому, знаєте, досить великому тоні, він сказав мені, так робіть, щоб в мене проблеми. Ми не можемо бюджет прийняти, ми не можемо освітян забезпечити заробітну платню, ми не можемо тих працівників. В мене дуже колосальна проблема. Це він говорив один. Але нас таких є громад багато у районі і всі страдають. Ситуація, яка склалася в Мукачівському районі, досить напружена, адже це єдина рада в Україні, яка так і не запрацювала. Нагадаємо, що у 5 районах області вдалося дійти згоди. Проте в Мукачеві роботу блокують. Представники частини депутатського корпусу команди Андрія Балоги, опозиційна платформа «За життя і за майбутнє», захотіли змінити порядок головування на свою користь. Хочу сказати, що головуючий на пленарному засіданні, визначений колегіальним органом, тобто президією більшості, у складі 3 чоловік із 5, тобто це рішення не суперечить закону і воно може бути виконано. Тобто головування розпочнеться відповідно тою особою, яка визначена більшістю із президії. Чому політичні інтереси вищі за інтереси виборців, задаються таким питанням і в соціальних мережах. Нагадаємо, протягом кількох засідань представники команди Андрія Балоги, ОПЗЖ та «За майбутнє» ігнорують засідання сесії, що фактично зриває їх проведення. І знов без заробітної плати вся освіта. Як можна у даній ситуації не звертати на своїх виборців уваги? Зберіться і передайте освітні установи. Нехай ходять на сесії і реєструються ініціатори великі. Вчителі без зарплати сидять уже скільки. І не ясно, ще скільки будуть. Якщо повстануть, біда буде. Ми вас вибирали не для того, щоб сидіти на роботі без заробітної плати. У нас теж є діти, які хочуть їсти, квитанції за комунальні послуги. І взагалі, як це на роботу ходити, а зарплатню не отримувати? Зберіться вже нарешті, щоб прийняти це питання, яке турбує всіх освітян та батьків, учнів-випускників, які через вашу безвідповідальність не зареєструються для здачі ЗНО. Попри майже 2 години сьогоднішнє зібрання, компромісу так і не досягли. З головуванням знову не дійшли згоди. Представник від політичної партії команди Андрія Балоги був делегований висловити тільки позицію, що головування має розпочати тільки їхній представник. І тим самим вони хочуть перекреслити всі ці напрацювання і всі ці погодження, які були по порядку денному. Тому залишається законне рішення, визначене більшістю із складу президії щодо головування на першому пленарному засіданні. А вже завтра відбудеться сесія районної ради, і у громади є великі сподівання, що вона буде нарешті продуктивною. Депутати відкинуть політичні амбіції та будуть працювати на благо тих, хто їх обирав.